Всім мої вітання. Сьогодні 9 грудня. Я кинула на канал своє відео. І починаємо новий тиждень. Не знаю, буде тиждень чи два, напевно, тиждень. Буду намагатися. Тож, що хочу сказати? Хочу сказати, що читаю, не можу дочитати дану книжечку. Дана книга непогана, цікава, але... сказати, що ну, така легка книга перед сном. Бо в мене лежать книги історичні, книги про події з 14-го року. Я їх дуже хочу прочитати, але на ніч я їх читати не можу. По якій причині? По тій причині, що я потім не сплю. Я переживаю всі події, які відбуваються з героями книги. І... мені потім сон не йде, в мене все крутиться, думки в голові, переживання, тож такі книги я можу читати лише в день, а в день я часу не маю, тому що цілий день зайнята на роботі. Потім приходжу, в мене є безліч додаткових занять, і я все хочу встигнути, а перед сном я їх читати не можу, просто не можу. Тому вони в мене поки лежать, вони в мене є, я на них дивлюся, вони в мене стоять в планах, і на цьому все. Тож, починаємо тиждень, починаю трохи вишивати різдвяні санки з подарунками. Буду записувати потрошки етапи і викладати для огляду. Тож, такі справи. Дивіться приємного перегляду, не забудьте обов'язково поставити мені вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо вам не сподобається, зможете потім відписатись і забрати вподобайку, але обов'язково поставте її одразу. Тож, гарного перегляду! Вчора я відвідала Львів і скористалася пропозиціями до дня народження. Побувала в Реберні і отримала такий презент неочікувано і приємно з нагоди дня народження. Такі дві баночки соуса до м'яска чи до ребер. Тож, Реберня, дуже дякую. Було приємно. Відвідала ще кілька закладів. Скористалась знижечками, які пропонує система, як правильно не назвати, локаль. Це такі знижки по деяким закладам. Тож, побувала у Львові взимку, там йшов дощ, але, в принципі, по всій Україні в цей день йшов дощ. Також у нас збої по всій Україні був відсутній зв'язок Київстара. То, що такі пригоди відбулися в цей день, але нічого не засмутило. З усім ми справимося і переможемо. Хочу показати, мене запитували, як же тримають пружинні пяльці. Хочу показати ці дешеві пластмасові. Я от їх натягую. Закручую. Якщо я сильніше натягну, вони вискакують. Ну так вони тримають. От я беру, і воно вже натягнуло. Ну, дуже погано тримає, воно прогибається. І хоп, легко вискакує. Тканина спялить. А тепер провіримо, як же ж будуть тримати пружинні пяльці. Значить. Ага. По всім правилам це
Але це п'яльця. Але я бачила, що і навпаки кладуть. Сам пластмасовий обідок. Потім кладемо тканину, на якій маємо вишивати. Потім п'яльця. І отак показую. Ну, я не знаю, як щас натягну. Прогибається, але отакий вже. Хорошо натягнуто, до речі. Я можу натягнути спокійно. І так. Тобто на цих так не буде. Я буду тільки стукати і нажимати, і воно буде добре просідати. А тут я нажимаю, і воно на місце повертається. Так що дуже мені сподобалось. Хоч я сьогодні повернулася зі Львова дуже, що 2 доби в дорозі, ну як 2 доби, 2 ночі попідряд в дорозі, дуже я виснажена. Але хочу ще сісти і спробувати вишивку на пластиковій канві. Будуть в мене санчатка новорічні з подарунками. Буду пробувати. Потім покажу, що в мене з цього вийшло. Вишила весь зелений колір, ну як весь, там де ялинка, можливо там де ще якісь стіжки будуть, ну це ялинка готова. Тож на сьогодні все, ще пару сторінок книжки почитаю перед сном. Сьогодні у нас четвер, 14 грудня, хочу показати, наскільки вистачає одного пасма ниточки. Взяла одне пасмо червоної нитки, червоний колір, склала його вдвоє, і ось всього-навсього, наскільки їй вистачило. Спочатку покажу, який залишок. Такий невеличкий залишок лишився, щоб фіксувати і все. На кінець дня маю різдвяні саночки на такому етапі. Ще маю жовтих незавершених там штук 6 напівхрестиків. Закрию їх зараз. І на цьому всього. На сьогодні буду завершувати цей процес. Ну, завершувати, відкладати до завтра. А завтра маю надію, що продовжу. Сьогодні субота, 16 грудня. Свято наближається. Дуже-дуже-дуже.
Буду ще родіти, бо хочу щось показати. Тож, сьогодні була у Лора і походу зайшла по магазинам, взяла такий набір таких кульок. Хочу зробити або віночок, або підсвічник з кульок і шишок. Тож, отакого кольору я обрала. Потім, що хочу показати, такі пожмакані у мене упаковка. Що це? Це був букет на моє день народження, мені подарили. А відповідно, рукодільницям потрібно все. Не знаю, як ви. А я всі букети розпотрошу, і всі стрічечки, і упаковочка. От зараз я її спеціально поклала, бо я буду пакувати новорічні подарунки. Пакувати подарунки до адвент-календара. І буду його використовувати. Не тільки його, але його в тому числі, оцю упаковку. Чому? Тому що ми нічого не викидаємо. Отак, хочу показати. Вчора були вечорниці в такому спільноті Мальва називається у нас. І ми там вареники ліпили з передбачуваннями, співали пісень, тобто заряджались позитивною енергією. Також я зайшла в жіночий простір до дівчаток і придбала вощинку, таку кольорову. Вона має певне значення. Не знаю, наскільки правда-неправда, але хочу з меншим сином зробити свічки. І будуть вони нам слугувати новорічним декором. Тож, зелена і рожева вощинка. Вона дуже класно крутиться, від тепла рук вона розм'якчається і виходять гарні свічечки. То, що таке придбання, я маю. А пахнуть вони, не знаю кому як, а мені дуже подобається запах вощинки. Далі. Вчора була, відвідала в'язальний гурток. В доброму Козятині що я маю? Я маю ще 2 моточка ниток. Продовжуємо в'язати нашим захисникам і захисницям бафи на зиму. Дівчатка пояси, хто відповідно носки, а в мене буде баф. Висуну наперед гномика, якого я створила 3 роки назад. Хай постоїть збоку тут фоном. Не пам'ятаю, показувала я чи не показувала, але будучи у Львові, я придбала таку книжку. Не знаю, наскільки вона буде правдива, але мені цікаво почитати. Бо хотіла я, дай Боже пам'яті, «За перекопом є земля». Не було в наявності, а книжки з видавництва «Старого Лева». Я мала знижечку 20% в честь, як буде українською, в честь свого день з нагоди свого день народження. Тож я придбала іменно таку щось про Крим. Не знаю, наскільки вона буде мені цікава, але маю. Далі я маю на сьогодні. Уже наставила стопку всього-всього. Я особливо не буду нічого показувати, бо це є подарунки. Виставлю гнома. Отак, краєчок покажу. Це є все новорічні подаруночки для моїх рідних. Тож, якщо вони випадково зайдуть на мій канал, щоб це не було, не зіпсувало сюрприз. Так, ну, менший по-любому буде знати, що йому будуть дарувати якусь книжку. Іноді йому це подобається, але коли вже багато, то він хоче щось інше. Хоч якісь солодощі.
Тож так, упаковки я не збирала, подарунки не збирала, буду пакувати і творити. А ввечері, можливо, якщо я щось повишиваю, то також включусь і покажу. Подарунки упаковані. Як я зроблю? Значить, я їх пронумерую після виконання кожного завдання за день. Малий буде витягувати номерочок. І вже цей номерочок буде визначати, який подаруночок йому випаде. Бо інакше він буде вибирати або ще щось. І я вирішила, що це буде робиш і навіть не знаєш, що тебе очікує. Тож, карабулька готова. Будемо сподіватись на активну участь. Відкривай. Відкривай. Витягуй. Розгортай. І говори, що там написано. Ноль. Це вісім. Вісім. Відкривай. То так з боку, де бачиш. Тож на сьогодні в мене такий результат по санкам з подарунками. Всього 300 хрестиків, майже 300 хрестиків я вишила. Ну, це краще, ніж нічого. Тож отак. Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І не забувайте донатити на ЗСУ.